З гуманітарними вантажами об'їхали всю лінію фронту і знову вирушають в дорогу з допомогою. Українська команда вкотре доставить посилки від рідних для бійців з Тернопільщини в рамках проєкту «Військова пошта». Окрім домашніх смаколиків та адресних посилок, волонтери передають і те, що просять самі військові. Це як і речі першої необхідності, так і різноманітне обладнання та інструменти. Це є засоби для будівництва фортифікаційних споруд, утеплююча плівка, продукти харчування, плівка така звичайна, мастило до генераторів і, в принципі, все, що необхідно сьогодні нашим військовослужбовцям в побуті для повсякденного перебування на позиціях. Цього разу посилки доставлять для 105-ї та 44-ї тернопільських бригад. Одна з бригад попросила для укріплення укріпрайонів Чорноплівку для утеплення. Також ще потрібно дещо, тому що зараз вибудовується нова лінія оборони. І, відповідно, ми закрили всі питання по даних запитах, оскільки люди, на щастя, долучаються до зборів, зібрана була потрібна сума. Волонтери кажуть, цього разу повезуть найцінніше – подарунки від дітей. Ми отримали від діток подарунки для наших хлопців. Це і малюночки, і слова подяки, і такі, скажімо, теплий посил від нас звідси, від найменшого покоління, яке на майбутнє буде будувати ту країну, яку вони зараз захищають. Волонтери запевняють, посилки доставлятимуть і надалі, щоб бійці якнайшвидше повернулися додому з перемогою. Приносити пакунки для захисників можна в пункти прийому, які працюють в 14 населених пунктах нашого краю. Це Тернопіль, Шумськ, Зборів, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колендяни, Заводське та Кременець. Окрім того, через волонтерів на зворотньому шляху воїни можуть передати зайві речі додому.